Вітаю всіх, кого цікавлять події Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і це інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе в області. Про трагічну звістку повідомили у Великоберезнянській громаді. Загинув Сергій Чурей із селища Великий Березний, солдат Чопського прикордонного загону. Був призваний на службу у військову частину 1493 25 квітня цього року. 42-річний військовий загинув 17 листопада під час бою з ворогом у Чернігівській області. Завтра, 25 листопада о 13:30 на центральній площі селища відбудеться панахида за померлим військовим службовцям. Щирі співчуття родині і вічна пам'ять герою. Пункти незламності розгортають у кожному районі Закарпаття. Зараз їх 153. Вони стануть осередком безпеки, стабільності і тепла. Функціонуватимуть цілодобово і безкоштовно для тимчасового перебування. Вони повинні бути оснащені генератором, аби було світло і тепло. Щоб вимушені переселенці і громадяни, які цього потребуватимуть, могли прийти сюди, зігрітись, перекусити і зарядити мобільні телефони. Зокрема, в гірській місцевості на Рахівщині, де через останні атаки терористів світла немає тривалий час, люди вже відвідують такі осередки. Зігрітися, підзарядити гаджети та отримати медичну допомогу. На Закарпатті активно розгортають пункти незламності. Тут наявні, перш за все, генератори, їжа, гарячі напої, а ще швидкісний інтернет та аптечки. Загалом таких пунктів області створили уже 153. Пункти незламності більш всього покликані для внутрішньо переміщених осіб, саме тих, які приїхали, навіть не мають, поки шукають, де вони зупиняться, або ті, хто йде транзитом через область. І, відповідно, концентрація більш в тих населених пунктах, де є транзитні дороги. По-друге, ці пункти незламності – це не вичерпний їх перелік. Буде, якщо буде така необхідність, буде їх більше. Ми будемо аналізувати ситуацію, де є більше накопичень людей, будемо відкривати ще. Тобто сьогодні відкривали саме в тих місцях, де є можливість, наприклад, і по місту, так само і по населеним пунктам, визначали голови територіальних громад та старости села, які добре розуміють, де є накопичення людей. Але якщо цього буде недостатньо, ми відкриємо і 200, і 300, і 400, скільки буде треба. Важливо, щоб ми їх могли забезпечити саме генераторами і іншими там приладами. І сьогодні ми над тим працюємо разом. І найближчим часом ми отримуємо декілька десятків генераторів, які ми залишимо на території Закарпаття, щоб обладнати ще додаткові пункти незламності. Забезпечуватимуть людей всім необхідним психолог, фельдшер, адміністратор та техпрацівник. 117 пунктів незламності працюють у комунальних установах. Інші активно розгортають працівники ДСНС Закарпаття. Окрім стаціонарних, діятимуть і мобільні, які виїжджатимуть у місця скупчення людей за потребою. Було розгорнуто на базі пожежно-рятувальних підрозділів 26 стаціонарних пунктів незламності. Додатково є палатки. Це пересувні пункти незламності, їх є 10, і ми можемо ще додатково на базі автомобілів підвищеної прохідності два пересувні пункти незламності забезпечити. Вони всі приблизно дотримуються певних вимог. Ми тут надаємо як домедичну допомогу, психологічну, точки доступу до Wi-Fi забезпечуємо і надаємо людям допомогу зігрітися, чай, і практично вони всі вже з понеділка на 100% готові. Деякі вулиці населених пунктів Закарпаття наразі залишаються із електропостачанням. Інші без світла тривалий час. За словами очільника Закарпатської ОВА Віктора Микити, така ситуація складається через наявність поруч із житловими будинками об'єктів критичної інфраструктури. Саме на цій гілці розташовані об'єкти критичної інфраструктури. І тому їх не будуть відключати. Коли будувалася енергомережа, ніхто не передбачав, що орки нас будуть обстрілювати і критичні об'єкти окремо не підключалися. Сьогодні важливо зберегти саме ці критичні, бо тому що пекарні, інші там установи, вони повинні працювати. І на жаль, страждають ті вулиці, які не підключені. Все робимо для того, і влада робить це для того, щоб запустити реактори на атомних станціях. Ми надіємося, що, які нам дають прогнози, що з завтра ж зранку вже будуть знову ж таки планові відключення, ситуація стабілізується.
Адреси пунктів незламності на Закарпатті розміщені на інтерактивній карті за адресою незламність.gov.ua. В свою чергу, очільник області переконує, така критична ситуація тимчасова, а ми зобов'язані тримати непохитну позицію та боротися за свою незалежність, незважаючи на труднощі з електропостачанням. Через відсутність світла «Укрзалізниця» скоротила низку маршрутів, серед них і закарпатські. Це стосується тих рейсів, які затримуються. У відомстві повідомили, що в такій ситуації потрібно знаходити вихід із положення. Тож потяги, які прибувають із затриманням, будуть мати скорочені маршрути. Номер 1718 – Харків-Львів-Харків замість Харків-Ужгород. Номер 43 – Запоріжжя-Львів замість Запоріжжя-Ужгород. Номер 2625 – Одеса Івано-Франківськ замість Одеса, Рахів, Чернівці. І номер 6-5 – Запоріжжя-Львів замість Запоріжжя-Рахів. Довгоочікуване засідання сесії Мукачівської міської ради нарешті відбулося. Після тривалої перерви і перенесення засідання міські обранці сьогодні зібралися в сесійній залі. Нагадаю, 15 листопада мала відбутися сесія, яку міський голова Андрій Белога неочікувано скасував за кілька хвилин до початку. За словами депутата міськради Олександра Горячкуна, усе через непорозуміння депутатського корпусу з міським головою в питаннях порядку денного. В ході підготовки до проведення чергової сесії міськради питання не пройшло. Йшли засідання постійних депутатських комісій. Сьогодні всі вони нібито були узгоджені. Найбільшим блоком питань порядку денного були земельні, утім депутати не погодили їх на комісії, тож більше півсотні залишилися без розгляду і відправили на доопрацювання. На сьогоднішній сесії ми розподілили перевиконання бюджету. Близько 34 мільйонів гривень ми спрямували на потреби ДСНС, поліції, прикордонників, військових. Також ми спрямували кошти на придбання генераторів для міськводоканала, для того, щоб могли забезпечити роботу каналізаційно-насосних станцій. Виділили кошти близько 5 мільйонів на ремонт, поточний ремонт дахів багатоповерхівок. Також було виділено кошти, за нашим зверненням депутатським, було виділено кошти у розмірі 10 мільйонів для Береславського району Херсонської області, для того, щоб відновити пошкоджені бойовими діями будівлі. Багато важливих рішень було прийнято. Земельні питання були зняті, так як не було знайдено порозуміння в тих чи інших питаннях. Багато питань, а я можу сказати, що половина цих питань не пройшло комісію, а ті питання, які не проходять депутатську комісію, не виносяться згідно регламенту до сесійної зали. Мукачівці на вулиці Великогірній, 16, в прямому сенсі бояться дощу. У багатоповерхівці під час опадів в під'їзді та квартирах повністю мокрі стіни, підлога і вода тече з 5 до 1 поверху. Таке враження, ніби даху в будинку взагалі немає. Мешканці останніх поверхів уже втомилися писати звернення до відповідних установ та організацій, адже запевняють, мільйони на ремонт дахів у міськраді виділяють, а куди скеровують їх – не розуміють. Спочатку підвал у нас плавав з кришою, підвал більш-менш вивели в порядок, а кришу до сьогоднішнього дня. У Мукачівській міськраді продовжують виділяти мільйони на ремонти дахів багатоповерхівок. Остання така цифра – 4 мільйони гривень. Втім, куди насправді спрямовують ці кошти – незрозуміло. Принаймні, мешканцям багатоповерхівки по вулиці Великогірній, 16. Тут потрапити до квартири без парасольки в дощову погоду просто неможливо. Дах протікає з 5 до 1 поверху. Перескакуємо, як можемо, доки ще біруємо, яка те. Не будемо дірати, не будемо скакати. Вже і писала бідна та Іра з 5-го етажа, обращалася там, навіть коли, позавчора, 4 рази визивала, що пішли подивитися, що там це творить. Ноль емоцій. Стіни, по яких проходить електромережа, тут практично повністю мокрі. Мешканці будинку побоюються, в будь-який момент може трапити й замикання, наслідки якого передбачити неможливо. Пані Ірина каже, втомилася роками проживати в помешканні з вологими стінами та у плісняві.
Це все тягнеться з 2018 року. Коли в нас ми зробили були побілку в жовтні місяці, в грудні місяці нам прийшов новорічний подаруночок, почала текти криша. Я побігла, тоді було IT-сервіс, обслуговуюча компанія, пішла там, де майстри, і говорю: дуже тече криша, в нас з люстри тече вода. Десь замкне світло, будуть проблеми, не знаю, хто будувати. Зараз ми знайдемо якусь машину, ми до вас приїдемо. Їдуть по сьогоднішній день. Ще тоді мешканці багатоповерхівки самотужки полатали дах. Утім, вистачило такого ремонту ненадовго, поза як вже за рік проблема з'явилася знову. Відтоді жінка почала оббивати пороги державних установ та надсилати чимало звернень до мукачівських посадовців. Я писала всюди письма, ми ходили в міськвиконком тричі, потім раз були навіть до пологи попасти, нас сказали, що він не приймає. По таким питанням нам записали до його заступника. Скиньте нам фотографії ваші. Я їм скинула, ой, жах, правильно, жах. Кожен рік нам обіцяють, що ремонт криші капітальний зроблять. Будинку вже 30 років. Ніхто навіть ні одного разу профілактику криші не робив, не говорячи вже про капітальний ремонт. Тепер чую, недавно зробили в сусідніх будинках, смолили кришу. Наш будинок чомусь як сухой. Цю багатоповерхівку, як і решту інших, обслуговує управляюча компанія «Навібуд», кошти до якої щомісяця сплачують мешканці квартир. У компанії кажуть, тут наявна заборгованість у майже 100 тисяч гривень. В першу чергу ми надаємо ці криші для ремонту, які мають, ну, де жильці мають досить, ну, таку непогану проплату. А Великовірна 16 славиться тим, що там величезна заборгованість. Мешканці останніх поверхів, серед яких і пані Ірина, щомісяця справно сплачують за послуги компанії. Жінка демонструє розрахункову книжку, в якій прикріплені всі щомісячні квитанції. Натомість через недобросовісних сусідів, які ухиляються від сплати, змушена страждати. Сплачу я постійно. От в мене остання сплата пішла. За який місяць? От, до вересня. Ну, тепер жовтень заплачу, бо ще не платила цей місяць комунальні. Утім, у компанії «Навібуд», посилаючись на заборгованість, кажуть, що лагодитимуть дах в останню чергу, яка може і не настати. Стіна плісня, буде грибок, як я можу в такій квартирі жити? Бо я вже не знаю, в мене це крик душі, вже куди мені можна йти? Натомість у Мукачівській міськраді для ремонту дахів багатоповерхівок міста створили аж три бюджетні програми. Відтак на них щомісяця витрачають мільйони гривень, а начальник управління міського господарства Андрій Блінов публічно ділиться планами та успішними ремонтами дахів у багатоповерхівках міста. Це програма підтримки багатоквартирних будинків там, де не створена ОСББ. Житловий фонд, по якій сьогодні збільшили фінансування з 5 мільйонів до 8. І таким чином ми дали можливість реалізації цієї програми, збільшили можливість кількість дахів. По ОСББ у нас так само є 32 заявки на проведення таких ремонтних робіт. Вже на половині об'єктів проводиться робота, десь вже і завершена. Так само хочу зазначити, що виділена суму 5 мільйонів гривень. Натомість реально відповідати на болючі питання, які турбують мукачівців, Андрій Блінов, очевидно, боїться. Наша знімальна група намагалася дізнатися, чому мешканцям останніх поверхів доводиться страждати через відсутність ремонту даху та чому вони повинні самотужки вибивати кошти сусідів за квартплату, аби їх будинок перенесли з останньої черги, яка невідомо коли настане. Втім, такі питання, зважаючи на реакцію Андрія Блінова, його не турбують. Через прес-службу я не коментую. Проблема дірявих дахів у будинках Мукачева не з останніх у місті. І вирішувати її потрібно негайно і не шляхом тиску сусідів одне на одного за несплату, а цивілізованим, належним і законним способом. Ми направили інформаційний запит до прес-служби Мукачівської міської ради, аби дізнатися, коли все-таки мешканці Великогірної 16 дочекаються ремонту даху. Тож будемо очікувати на офіційну відповідь. В управлінні патрульної поліції Закарпаття розповіли про один із випадків нетверезого керування. Інспектори отримали виклик про ДТП на вулиці Петра Дорошенка в Мукачеві. На місці події поліцейські встановили, що керуючи скутером, водій не впорався з керуванням і зіткнувся з припаркованим авто «Опель». Також патрульні помітили у винуватця автопригоди ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд і на місці драгер показав 3,77 проміле, що майже у 19 разів перевищує допустимість.
допустиму норму. На всіх нетверезих водіїв охоронці порядку складають адмінматеріали. І цей був не виняток. У Мукачівському прикордонному загоні вакцинують всіх охочих від COVID-19. В умовах війни з Росією кожному військовослужбовцю як ніколи важливо залишатися у строю та не створювати додаткового навантаження на лікарів, які змушені надавати допомогу і рятувати поранених. Саме тому в Мукачівському прикордонному загоні створили всі умови, аби військовослужбовці та цивільні працівники мали можливість щепитись проти ковіду. Наразі триває вакцинування персоналу загону бустерною дозою. Аби зменшити масштаби пандемії, а також вберегти себе і оточуючих від важкого перебігу та можливих важких наслідків захворювання, щеплення вже отримали більше 50% особового складу Мукачівського прикордонного загону. Епідеміологи передбачають, що під час сезону захворюваності 22-23 років знову одночасно циркулюватимуть віруси грипу та ковіду. Закарпатська область отримала вакцини для профілактики грипу. Про це повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. Їх у наявності дві у кількості 5410 та 3800 доз. Вакцини вже розподілили по закладах охорони здоров'я області, комунальної та приватної форм власності, які надають первинну медичну допомогу. Передусім, імунізація потрібна особам із груп ризику. Важливо, що одночасно із щепленням від грипу є можливість також захиститися і від коронавірусної хвороби. Вакцинація від грипу та ковіду безкоштовна. Талановитий мукачівець Тимофій Коробейніков здобув гран-прі міжнародного конкурсу вокального мистецтва «Лине пісня чарівна». 5 листопада в місті Чоп проходив міжнародний конкурс вокального мистецтва, участь в якому взяло чимало творчо обдарованих дітей і молоді. Гран-прі міжнародного конкурсу вокального мистецтва здобув мукачівець, учень вокально-хорового відділу школи мистецтв Мартона Тимофій Коробейніков за виконання авторської пісні «Лебеді». Наставником переможця і автором пісні є викладач вокально-хорового відділу Мукачівської школи мистецтв Ігор Білик. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Світлих новин у прямому і переносному значенні. Хай щастить!